так як я повністю все моє життя це спорт, і я вирішив після поранення реабілітуватися і відновлюватися саме через спорт. Старший викладач кафедри фізичного виховання та спорту Національної академії Держприкордонслужби України підполковник Віктор Шинкарук повернувся додому з двома медалями з міжнародних змагань для поранених бійців «Invictus Germany» і «Ігри нескорених», які вихідними відбулися в Дюссельдорфі. Понад сотню учасників із 8 країн світу, розповів, виборювали там першість у веслуванні, велоспорті, волейболі та тенісу. Я заявився на тільки два види спорту – це веслування на тренажері і волейбол сидячи. Відповідно ж, в процесі змагань так захопився, що ще попросив заявити мене додатково ще на змагання з велобайку 20 хвилин на велосипеді. І якраз ця дистанція стала для мене найвдалішою, де я виборов друге місце. Єдиний з 18 українців, представник від Хмельниччини, Віктор Шинкарук також став третім у веслуванні на тренажері. Ділиться, участь у подібних стартах бере з 2017 року, травму отримав на Луганщині в 2014-му під час АТО. Отримав осколкове поранення ноги, одразу відвезли в госпіталь, там достали осколок, прооперували. І почався довгий шлях відновлення. Найбільшим здобутком за ці роки військовий називає виступ на світових іграх нескорених в Австралії 2018. Здобув срібло на дистанції 50 метрів брасом. Ось після цього, якби воно більш мене наштовхнуло ще більше займатися. Хоча я знав, що я більше в команду не попаду в збірну України. Тобто, якщо я вже був у збірні, то наступні роки я вже не маю права бути в складі збірної України. Зараз військовослужбовець готується до змагань із кросфіту в Хмельницькому на місцевому стадіоні. З трибун його підтримує дружина з дітьми. Надихають мене. Я, відповідно ж, хочу бути прикладом для своїх дітей, щоб вони, можливо, не йшли моїм шляхом, але щоб по життю займалися і дружилися зі спортом. В Австралію ж, відповідно, я поїхав з дружиною, яка була підтримка дуже потужна. Все життя зі спортом і з родиною, воно нероздільне. Дружина Віктора Шинкарука Катерина каже, завжди вболіває за чоловіка. Підтримую, кажу, що пишаюся, кажу, що він молодець, що я в нього вірила, що так і буде. Перейняв захоплення батька старший син Тимофій. Тато навчив мене добре плавати, я навіть був на деяких дитячих змаганнях. В принципі, мені подобається це. Практикує Віктор Шинкарук і спільні з синами пробіжки, розповідає, в якому режимі тренується. Якщо я готуюсь під певний старт, то це буде щоденна підготовка, можливо, навіть два тренування в день. Якщо після старту, наприклад, зимовий період, там, де найближчі змагання через півроку будуть, то я приблизно, як повсякденній діяльності, займаюся це 2-3 рази на тиждень. Перемога, ділиться Віктор Шинкарук, для нього не головне. Своїм прикладом хоче залучати поранених військовослужбовців до занять спортом. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.